привіт! Скучили за нашою модною рубрикою? Я повернулась, щоб відкрити для вас новий стиль. На вулиці прекрасна зимова пора, а це означає, що ми поговоримо про зимовий стиль одягу. Ну що, час перевтілюватись? Скоріш! Зачіска для лижників не так важлива, адже голову вони ховають під шапкою. Головне, щоб волосся було зібране і не заважало. А це може бути звичайний хвіст, а ще краще заплетена коса чи два хвостика. Макіяж тут теж не відіграє великої ролі, адже косметика тут ні до чого. Звісно, можна злегка затонувати обличчя стійким тональним кремом і додати легкого рум'янцю. Але погодьтесь, набагато краще мати природній рум'янець. Зимовий спортивний стиль одягу має здатність відводити зайву вологу, завдяки чому ви не перегрієтесь, навіть якщо будете активно рухатись і не застудитесь, так як ваш одяг не буде мокрим. Зимовий спортивний одяг для дівчат має складатися з двох шарів. Термобілизна, яка забирає зайву вологу, і утеплювач, який зберігає тепло. У зимових спортивних костюмах є пояс, застібки та капюшони, і завдяки цьому вони бережуть вас від пронизливого вітру. Спортивний одяг для дівчат відрізняється приталеним кроєм та прикрасами, і завдяки цьому ви будете виглядати стильно та модно. Маса зимових курток – це подовжені моделі, хоча можна зробити і у короткій куртці молодіжного фасону. Також бувають яскраві і однотонні кольори зимового одягу, але мені більше подобаються яскраві. Шапка може бути з різного матеріалу і мати різноманітний фасон. Головне, щоб вона оберігала від холоду. Найкраще вовняна. І буде вас оберігати від тепла. Тепла. Від рукавиці будуть оберігати вас від снігу, морозу та навіть різноманітних травм. А є такі рукавиці, які зроблені з спеціального матеріалу і будуть вас оберігати від морозу. Одягайтесь тепліше і будьте здоровими. Сподіваюсь, моя інформація вам знадобиться. А з вами була Оксана Пилип. Я йду кататись.